Знайомство з Україною німецька рок-група Kiss and Dynamite розпочала з нашого міста. Організатор туру Чернігівська концертна агенція ТРМ влаштувала музикантам зустріч з журналістами та автограф-сесію. За 10 років існування хлопці зі Швабії зіграли сотні концертів в Європі та Азії. Гастролі в Україні – перші в їхньому житті. I think they are very proud because somehow рідні та друзі пишаються нами, бо географія наших концертів поступово розширюється. Виступали в Японії, а крок на схід – це новий етап розвитку групи. Коли всі дізнались, що ми їдемо в Україну, то сказали: "Wow, that's so cool." Ми маємо друзів, котрі вже грали в вашій країні багато разів. Той же Удо. Вони радили нам приїхати в Україну, бо у вас неймовірні з позитивною енергетикою фанати. Крок у дорослий рок-н-рол хлопці робили ще підлітками. Найменшому зараз 24 роки, а найстаршому учаснику групи сьогодні виповнилось 26. Ніхто не одружений. Разом вони комфортно почуваються в групі. Живуть за стандартами своїх кумирів – рок-зірок 80-х. Репортаж з чернігівського концерту групи Kiss and Dynamite дивіться у наступному випуску новин.